17 на годинку. В ефірі «Поділля Центр». Випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. У Переяславі Хмельницькому попрощались із дитиною, яка загинула через постріл в голову. Кирилові було 5 років. У дворі будинку, де мешкав хлопчик, відправили панахиду. Потім жалобна процесія рушила на місцевий цвинтар. На похороні рідні дитини, сусіди, друзі сім'ї та представники поліції. Ми постійно були поряд, організовували спільно з керівництвом Національної поліції безпосередньо доставку лікаря, нейрохірурга з Києва. Ну, тобто ми вже як частина цієї сім'ї. Це наша спільна біда, яка безпосередньо стосується працівників поліції. Це та честь, та гідність, яка була заплямлена діями саме співробітників поліції. Нагадаю, вчора під стінами головного управління Нацполіції в Хмельницькій області відбулась акція «Безкарність вбиває». Майже 40 осіб долучились до заходу. Активісти вимагали покарати поліцейських, котрих підозрюють у вбивстві 5-річного хлопчика. Акція «Безкарність вбиває» відбулась усією Україною. Правоохоронці з'ясовують обставини двох дорожньо-транспортних пригод, в яких травмувалось 4 людей. Аварії сталися вчора у Хмельницькому. Про це повідомила прес-секретар головного управління Нацполіції області Інна Глега. За її словами, одна ДТП сталася на вулиці Тернопільській. Водійка легковика наїхала на чоловіка, котрий переходив дорогу у невстановленому місці. Він отримав тілесні ушкодження. Чоловіка ушпиталили до травматологічного відділення Хмельницької міської лікарні. Друга ДТП сталася на вулиці Кам'янецькій. Там зіткнулось дві автівки. Один із водіїв виїхав на зустрічну смугу, що і стало причиною аварії. Чоловік травмувався, його ушпиталили до Хмельницької обласної клінічної лікарні. В обох випадках правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною першою статті 286 – порушення правил безпеки дорожнього руху. Наразі слідчі встановлюють обставини двох аварій. З 8 червня стартує сезон вуличного безкоштовного кіно у Хмельницькому. Про це повідомила голова молодіжної громадської ради Анастасія Козак. За її словами, цьогоріч виготовили новий великий екран та змінили локацію на молодіжний парк через зручне розташування в центрі міста. Впродовж літа раз на два тижні у вихідні глядачам показуватимуть стрічки українського виробництва безкоштовно. Ми отримуємо персональний дозвіл на показ, та кінокомпанії надають нам ліцензійну копію, тому ми показуємо якісне кіно. Починаємо ми переглядом фільму такої дитячої комедії, сімейної комедії «11 дітей зморшена» цієї суботи, тобто 8 червня у парку молодіжної, з 20-ї годинки буде вже початок. Ось, а безпосередньо сам показ фільму почнемо із заходом сонця, це орієнтовно 21:30. Практикуємо такий американський формат, де просто люди сідають у парках, на газони і переглядають фільми. Афішу кінострічок можна переглянути на сторінці молодіжної громадської ради у соцмережах Facebook та Instagram. 8 червня розпочнеться 21-й міжнародний фестиваль моновистав «Відлуння» у Хмельницькому. Про це повідомив директор фестивалю Володимир Смотритель. За його словами, цього разу моновистави продемонструють представники 7 країн світу. Гратимуть комедії, трагедії та драму. З 8 по 12 червня на базі Хмельницького міського монотеатру «Кут» відбудеться 21-й міжнародний фестиваль моновистав «Відлуння». Завітають країни, такі як Вірменія, Казахстан, Ізраїль, Литва, звичайно ж, Україна, і запропонують своє унікальне мономистецтво. Цінним цього фестивалю є те, що протягом тижня будуть відбуватися вистави по дві в день, розпочинається з однієї, і протягом тижня хмельничани побачать 9 різножанрових монодрам. Єдиний на Хмельниччині пам'ятний знак гривні відкрили сьогодні у Летичеві. Ідею втілив у життя місцевий коваль Андрій Кучер. За його словами, задумка з'явилась 3 роки тому, а на її реалізацію з перервами пішло 1,5 року. Вартість проєкту – близько 100 тисяч гривень. Витрати взяв на себе місцевий підприємець Сергій Гулько. Подробиці розповість моя колега Леся Боровець. Гривня з листового металу з'явилась у центрі селища міського типу Летичів. Її автор та виконавець Андрій Кучер – місцевий коваль, що працює у техніці художня ковка. Реалізовувати проект він почав у грудні 2017 року. За зразок взяв гривневу монету, яку викарбували у 1992 році.
92-й рік – це перша монета України була. І відверто скажу, мені найбільше сподобався цей дизайн. Зварювальна робота дуже велика була проведена. Грунт, фарба, тобто якщо по технології. Патинування, тобто ручна перетирка золотом, так для набуття відповідно декоративного ефекту. Ковка художня, тобто виготовлення кованим шляхом там, якихось певних елементів. Місцевий житель Михайло каже, подібного роду вироби прикрашають місто. Мене дуже радує ці зміни, які відбуваються в місті. Місто стало красивіше, з'явилися нові пам'ятники Шевченку, чорнобильцям. Ось. І я вважаю, це знак, який тут постало окрасою міста. Ідею прикрасити центр міста гігантською монетою підтримав місцевий підприємець Сергій Гулько, який виділив кошти на реалізацію проекту. Виникла така ідея, задум з кучером Андрієм, щось прикрасити місто, щоб казати, Летичий відрізнявся наш, не тільки славився тою рибою, чи там, тими велосипедами Шанхаями, щоб було щось цікаве. Посиділи, подумали, що таке може бути цікаве. Придумали, що буде гривня. Андрій Кучер зізнається, спочатку планував інший дизайн у вигляді гривні-скарбнички. Додає, мріє викувати велетенського павука. Та ідея має визрати і набути чітких образів перед реалізацією. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 19:00. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!